Зранку біля центрального офісу «Запоріжгазу» зо кілька десятків людей. До будівлі прийшли із плакатами, кажуть, проти несправедливості та начебто незаконних дій працівників газової компанії. Охорона пускати мітингувальників відмовилась, тож молодики виламали ворота. Люди кажуть, роботу газівників інакше як свавіллям назвати не можуть. Адже, за словами мітингарів, їхні оселі відключали від постачання блакитного палива, а до будинку фахівці служби потрапляють під приводом витоку газу. Позвонила женщина, представилась работникам горгаза, сказала, что у меня якобы обнаружена утечка газа, и они едут ко мне, отключают газ для устранения. За словами Альони, ані запаху газу, ані пошкоджень труб вона не помітила. Я попросила ее обозначить себя, то есть назваться фамилию, имя, отчество, занимаемая должность и объяснить мне на основании каких нормативных актов, кто выезжал, почему выезжал, зачем выезжал, почему в воскресенье, почему меня об этом не уведомили. В итоге я получила просто нецензурную лексику. Мітингувальники намагались потрапити до будівлі «Запоріжгазу». Правоохоронці не змогли стримати натовп. Люди вдерлися всередину, шукаючи по кабінетах керівників. Скаржились на дії представників компанії, стан мереж та несправедливі, на їхню думку, тарифи. Эту неоправданную, незаконную сумму внесена еще зарплата каждого из вас. И вот этой вот мадам в том числе, которая позволяет себе меня оскорблять. Я требую от вас лично, чтобы этого человека вы предоставили мне вот так вот, чтобы она понесла наказание, принесла мне извинения. Все разговоры на службе 104 пишутся на... Запись. Ми можемо, скажіть, будь ласка, хоча б дату, ми знайдемо. Представники «Запоріжгазу» запевнили, розберуться у кожній проблемній ситуації. Яка наша реакція? Ми в кожній ситуації розберемося окремо і приймемо законне рішення. Тетяна Кучеренко, Владислав Киящук, ТВ5.